У головному управлінні поліції Полтавської області сьогодні пройшли тактичні навчання. Поліцейські разом з рятувальниками та нацгвардійцями відпрацьовували механізм протидії порушень під час виборів. Для цього було змонтовано уявну виборчу дільницю та розроблено сценарії можливих ситуацій. Керівник оцінює ситуацію, організовує взаємодію задіяних підрозділів і служб із розмінування вибухового пристрою. Працівники вибухотехнічної служби та кінолог з собакою проводять пошук. Ми маємо 76 заяв і повідомлень про порушення виборчого процесу. Складено 20 адміністративних протоколів, по 11 адміністративних протоколів вже є рішення судів. Також два матеріали внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за ознаками статті 160 Кримінального кодексу України. Хочу ще раз звернутися до всіх учасників виборчого процесу. Хочу вам нагадати, що поліція є політично нейтральною відповідно закону України про поліцію. Ми в політики не приймаємо ніякої участі. Наша основна задача – забезпечити публічний порядок під час самих виборів.